Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. Середа, 19:30, як завжди, о цій порі програма «На часі». І сьогодні будемо говорити про те, як потратити 10 мільйонів гривень. Так, вам не почулося, мова йтиме про громадський бюджет, розподіл якого віддали на розсуд тернополян. У нашій студії Тетяна Корчак, начальник управління економіки, промисловості та праці Тернопільської міської ради, секретар номінаційного комітету громадського бюджету, та Любомир Балук, депутат Тернопільської міської ради, голова номінаційного комітету громадського бюджету. Доброго вечора, вітаю вас. Глядачам кажу, що ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25 25 97, номер телефону ви будете бачити на своєму екрані впродовж ефіру, якщо у вас будуть запитання, і ви, власне, цікавитеся тим, як потратити бюджетні кошти, телефонуйте та ставте свої запитання. Ну, власне, давайте розпочнемо про те, що стартував конкурс, так? Ну, ще не конкурс, а етап подання своїх проєктів. Коли він стартував, бачили ми сьогодні на сайті, що поки що лише один проєкт подали тернополяни. Якщо так станом на годину 15, то точно був лише один. Коли стартував і доки триватиме? Чи пані Тетяну, чи пане Любомир? Ну, давайте, пані Тетяна, так. Давайте я. Всім доброго дня. Це вже другий рік поспіль. Ми практикуємо довірити тернополянам розподіл міського бюджету, невеличку суму, 1% від загальних доходів, це десь приблизно, як ви казали, 10 мільйонів, якщо точніше буде, це 9 мільйонів 400 тисяч. Це практика по всій Україні, що приблизно 1% дають. Десь так. Ну, тобто, так. Ми за допомогою, розумієте, Інституту соціально-економічних досліджень, тобто вони робили опитування і визначили такий плюс-мінус 1%, який би можна було дати, довірити розподіл мешканцям. В нас стартував в цьому році проект, стартувало з 1 вересня по 30 вересня, це буде тривати прийом проєктів від авторів. Тобто автор формує ідею, збирає 25 підписів, реєструє цей проєкт або через банк ID, через електронну пошту, або подає паперовий варіант в ЦНАПі. Адреса – це процедура всім відома, потім проєкт відповідно відбувається, розглядає виконавчий орган, вивчає бюджет, доцільно, недоцільно, номінаційний комітет і потім вже йде на голосування. Голосує тернополяни. Так. Ну, так як минулого року ми інформували тернополян, жителів області, як все відбувалося. Власне, пане Любомире, чи аналізували досвід минулого року і що змінили цього року? Чи є зміни? Знаю, що точно зміни є в сумі. Розумію, що не від механізму залежить, а від бюджету міста, але, в принципі, тішить, що чи не в два рази більша сума тепер на розсуд жителів нашого міста. Добрий день, шановні тернополяни. Так, дійсно, цього року сума громадського бюджету трошки збільшилась, оскільки сума залежить, це 1% від загального бюджету, який тобто, прийнятий бюджет, так, на початок бюджетного року. Деякі на минулій сесії були внесені зміни до положення про громадський бюджет, і там деякі є відмінності. Ну, наприклад, в минулому громадському бюджеті проект міг подавати тільки лише член територіальної громади міста Тернополя. Тепер проект може подавати будь-який громадянин України, іноземець. Серйозно? Тобто, тепер... Це може людина, наприклад, яка живе десь за кордоном, в Америці, в Європі. Душою тернополянин, чому їй не покращити? І, може, цікава ідея є в когось іншого, так? Так, і навіть особа без громадянства, яка має дозвіл на постійне проживання на території України, абонемент подання проекту досягла 16-річного віку. Це ми акцентуємо увагу всіх глядачів, які дивляться нас не в Тернополі, а в області, що маєте можливість також, я думаю, що більше серед тернополян, власне, ця ініціатива відома, але акцентуємо, що також послухайте нас не лише тернополяни. Ну, також збільшили трошки цей віковий ценз, тобто раніше в голосуванні приймали участь особи, які досягли 18-річного віку, а тепер з 16-річного віку і тільки член територіальної громади Тернополя. Ну, внесено також чіткий розподіл. Тобто подають, я уточнюю, не лише тернополяни, всі і іноземці, можливо, також, а голосують лише тернополяни. Так. Зрозуміло. Ну, і також були зміни в положенні відносно самих бюджетів. Тобто бюджет поділяється на великі проекти і на малі проекти. І зазначено, що проекти можуть бути малі – це від 1 тисячі до 300 тисяч гривень, а великі – від 301 тисячі гривень до 1 мільйона гривень. Це по сумі. Ну, це, власне, всі зміни, які ви адаптували. Ну, і так, тут ще не всі. Тобто, доповнення ще було, що на малі проекти буде виділено 30% коштів від загального громадського бюджету, а на великі проекти – 70% коштів.
Раніше було 50 на 50, чи як? Чи то незалежно? Взагалі воно було незалежно, ми дивились, ми формували. Ми практикували, ми не знали, де, на чому у нас будуть помилки, і ми зараз вже чітко визначили, що є, куди, який бюджет ми виділимо. Ну, ми зараз будемо аналізувати, який був минулий рік, яка була активність тернополян, але, власне, щодо того, що ми маємо сьогодні на календарі 13, якщо я не помиляюсь, 13 вересня, це майже середина місяця, поки що лише один проект. Якщо аналізуємо минулий рік, також активність була під кінець місяця? Так, під кінець. Десь за останній тиждень, напевно, ідеї, люди формують ідеї, шукають. До речі, треба знайти 25 однодумців, підтримку проекту. Напевно, ще в тому є причина затримки, бо давайте пояснимо ще раз щодо механізму, тому що минулого року ми обговорювали. Є, власне, також ресурси, де можна прочитати і на сайті міської ради, але, ну, я думаю, що також, якщо не лише для жителів Тернополя, ми тепер доносимо цю інформацію, то давайте ще раз чітко нагадаємо, що нам в першу чергу потрібно. Ми маємо хорошу ідею, до речі, пріоритетність. Я розумію, що вперше ж буде також дивитися, оцінювати, наскільки вона корисна для тернополян. Тобто, в чому буде ваша пріоритетність і на що можна розраховувати людям, які хочуть, планують, виношують якусь ідею, але не впевнені, що вона може бути реалізована. Щось, наприклад, можемо сказати? Ну, ідея так, має мати загальноміський характер. Тобто результат цієї ідеї, який буде втілений того проєкту, загальноміський характер і має бути загальнодоступний до всіх мешканців. Вона має реалізовуватись в приміщенні комунального або на землях міста. Тобто і не носити комерційний характер, не носити комерційний характер і знайти підтримку однодумців і потім отримати достатню кількість голосів. Тобто ви розумієте, що ми зараз до 30 вересня ми приймаємо документи, проекти, потім ми опрацьовуємо, перевіряємо на правильність складання бюджету, бо в минулому році ці проекти в нас трошки були проблеми. І вже після цього, коли виконавчий орган прорахує всі бюджети, звірить на дотримання цих всіх загальноміський, доступність, некомерційні характери, відповідність бюджету, цей проект виноситься на голосування. І вже тоді мешканці підбирають, буде цей проект реалізовувати чи не буде. Ну, давайте ми сьогодні так, ну, нагадуємо глядачам, що це прямий ефір, 25-25-97, говоримо ми про громадський бюджет, так званий бюджет участі, це близько 10 мільйонів гривень, які ви можете потратити на свій розсуд. Але попитали ми сьогодні тернополян, поспілкувалися, і я хочу сказати, що все, що ми записали, всіх ми одразу дали, ми не вибирали, чи знають вони, чи не знають про громадський бюджет, і чому не подають свої ідеї, тому що, власне, як знову повторюся, майже середина вересня, а поки що лише один. Ми потім зазначимо, який проект є на сайті. Прошу бліце до ефіру. Ні, нічого. Це власна ініціатива, 10 мільйонів дає міська рада, щоб люди... Я нічого не можу вам сказати. Абсолютно ні. Не знаю. Тобто це можна 10 мільйонів витратити на розсуд тернополян. Не чули? Ні, не чула. Взагалі нічого? Ні. Це вже другий рік поспіль. Ні, я не чула. Думаєте, хороша ініціатива? 10 мільйонів? Думаю, що хороша. Власне, треба свої проекти подавати. Ви нічого про це не знаєте? Ні, дякую. Вмикайте ти тебе. Добре. Сьогодні. Дякую. Ні. А ви тернополянка? Так. Ну, власне, це така ініціатива. 10 мільйонів тернополяни можуть використати на власний рост. Так. Ви не знали? Ні, не знала. Вмикайте ти тебе сьогодні о 19:30. Добре. Ви також не чули? Чув, була така інформація в 20 хвилин, і там міська молодіжна рада в тому приймала участь. Це можливість подати свій проект і отримати кошти громадського бюджету на його реалізацію. Ну так, так, ми це в курсі. У вас не було ідеї щось зробити? У мене по роботі багато ідей, я там реалізовуюся. Ні, не чула. Це така ініціатива, де міська рада виділяє 10 мільйонів на те, щоб тернополяни самі вирішили, на що їх потратити. Вперше чуєте? Я вперше чую. Це вже другий рік поспіль, насправді. Ну, цікаво, де місто буде використовувати ті гроші. Вмикайте сьогодні ТТБ о 19:30 і буде нагода дізнатися, як можна їх використати. Дякую.
Ну, бачите, послухали ми думки тернополян. Багато хто не знає, так, можливо, це вина наша, журналістів, які мало про це говорять, але стараємося, так, тому що ініціатива, здавалось би, хороша, але активність тернополян чомусь поки що не надто динамічна. Так, лише один проект. До речі, який проект, скажіть нам, вже є зареєстрований? Є один проект, він зареєстрований в галузі медицини, і така його назва «Зробимо дітей здоровими». Угу. Це щодо придбання обладнання для перинатального центру. Так. Ну, я думаю, що, в принципі, буде користуватися попитом, мені здається, але, ну, подивимося, так, поки що один, так що в будь-якому випадку нема більше конкуренції. Ну, поки ми дивилися бліци тернополян, до нас приєдналися ще дві гості. Це автор проєкту «Наукові пікніки» Христина Білінська та Ірина Романова, автор проєкту «Центр швидкої допомоги та комплексної діагностики для тварин Хатіко». Вітаю вас. Це два проекти переможці минулого року. Насправді їх було скільки проєктів? Їх було 19. 19. Переможці. І тут, так, переможці. Хочу зазначити, тому що про наукові пікніки ми знали, що це проєкт переможець ще з самого початку. Так. І це телефонний дзвінок у нас зараз на зв'язку. Підкажіть мені, будь ласка. Телефонний дзвінок, так? Алло. Так, алло. Алло. Так, алло, доброго вечора. Добрий вечір. Так. Ви хочете поставити запитання? Так, так. Так, будь ласка. Так. А чи можна такий проєкт, дивіться, щоб світло під'їздом не горіло круглосуточно? Це щось спрямоване на економію. Щоб світло горіло? Не горіло цілодобово. Не горіло круглосуточно. Встановити датчики руху, так? Так. Можна такий проєкт? Можна? Я думаю, що є. Ні, можна. Чому не можна? Але вам треба буде прорахувати бюджет, чи вистачить коштів на реалізацію даного проєкту. Який будинок, скільки квартир? Взагалі, як воно буде реалізовуватись? Ви можете ідею подати, або перед тим, як подати ідею, проконсультуватися в управлінні житлово-комунального господарства, щоб приблизно прорахувати вартість даного проєкту. Ну, в принципі, ідея хороша, але мені здається, що навряд чи жителі Тернополя всі разом підтримають ідею окремого будинку. Так, хоча, якщо не буде, бачите, не буде конкуренції, то, можливо, і підтримують. Спробувати варто в будь-якому випадку. Так що, до чого я вела, що про ваш проєкт ми всі знали, Хатіко ми знали, що не проходить. Так, замало було голосів. Але потім відбулися зміни в бюджеті і кошти додаткові ще знайшлися. Чи можемо ми також про це сказати, що, ну, відтак кількість проєктів стало більше? За рахунок чого ви по рейтингу потім їх підняли, чи як? Ми за рахунок кошти стали більше, бо почав виконуватись бюджет. Тобто і ми побачили, що ви можете ми більше можемо віддати. Ми можемо більше віддати на розсуд мешканців, а зараз ми вже чітко зафіксували. Тобто вже збільшення суми не буде. І коли ви бачили за перше півріччя, що йде виконання бюджету, ми зуміли підтягнути проекти, які набрали і більше голосів, більше. Це сталося і по великих проектах, і по малих проектах ми підтягнули. Тобто таким чином ще більше проектів змогли отримати фінансування. Ну, власне, так, давайте розпочнімо з вас, пані Ірино, тому що бачимо, що ви половину коштів вже освоїли. Що у вас за проект, наскільки він цінний для всіх тернополян, наскільки цікавий і коли можна буде побачити його результат, скористатися тим, що ви представили і що ми профінансували. Доброго вечора всім, шановні тернополяни. Я Романова Ірина, є ініціатором проєкту «Хатіко». Ну, так сталося, що я знайшла дуже багато прихильників і однодумців в ліці Денеки Юрія Петровича, Денеки Олени Євгенівни, волонтерів, лікарів, Федорки Олени. Зрозуміло, що в чому суть проєкту? В чому суть проєкту? Це буде діагностичний кабінет для тварин. Це переважно дрібні хатні тварини. Ну і саме головне, ми працювали на користь міста, на благо, думали про місто. Дуже багато є безпритульних тварин, тобто котів, собак, яке місто і громада, і волонтери не справляються з цією, так сказати, ну,
проблемою. Ми зрозуміли. Тобто, так. Скажіть, користь для тернополян. Це у вас 1 мільйон гривень, так? Ви освоїли 500, приблизно, до речі, у мене є документ, який кожен може побачити, це як освоюються кошти, тобто, що це не є інформація закрита, і те, за що ви голосували, ви можете все в відкритому доступі побачити, подивитися, як ці люди працюють. Тобто, чи можемо ми всі тернополяни зрозуміти, що цей проект реалізується, і ми побачимо менше безпритульних тварин, ми зможемо своїх тварин обстежити, полікувати безкоштовно. Скажіть, користь для мене, як для тернополян? Дивіться, користь в тому, що це буде в місті Тернополя, не треба буде їхати, це буде в нашому місті. Діагностика, лікування, проєкт «Хатіко», і ми, так сказати, ініціатори цього проєкту, беремо 50% від прибутку всього того, якщо хочуть власники прийти робити обстеження. За рахунок нас ми будемо робити стерилізацію котів і собак безпритульних. Угу. Тобто ми гарантуємо зменшення поголовності, численності безпритульних тварин. Тобто ми будемо робити стерилізацію. Де буде знаходитися цей центр? І... Ну, на даний час у нас є домовленості на тролейбусні, це Тернопільська дослідна ветеринарна станція. Угу. Ви купили вже обладнання, ви вже щось там придбали, я бачу. Так. Ну, чи були проблеми, як ці кошти до вас поступили, чи все вам легко зараз реалізовувати, втілювати проект, і коли ви вже запустите його так, що ми відкриття, коли ми прийдемо на відкриття до вас? Ну, я думаю, що на відкриття обов'язково будете. Ми все проходить через Прозоро. Угу. Тобто всі закупівлі через Прозоро. Це тендерні закупівлі, так як у нас обладнання дороговартісне. І поступово це проходить. Деякі вже обладнання стоять в кабінеті. Кошти поступили на комунальне підприємство. Комунальне підприємство оголошує тендери на Прозоро. І тим самим відбуваються закупівлі згідно Прозоро. Зрозуміло, якщо будуть запитання, ми ще повернемося до вас, але хочу зараз запитати також Христинку, яка ситуація у вас. Телефон студії 25-25-97, якщо у вас також будуть запитання, що, який проект можна подати, ми тут вже вам скажемо, яка ймовірність, так, можливість його просування, тому що бачите, що не всі проекти можуть мати підтримку, не до всіх проектів можна підібрати відповідну вартість, тому що це, я так розумію, до мільйона, так? Більше ніж мільйон ви не можете дати. Ні, на що. Ну, тобто треба вкластися в 1 мільйон. Ну, ви начебто вкладалися в 1 мільйон. Так? Скажіть, я знаю, що скоро будуть знову наукові пікніки, так? Ну, власне, я якраз про те хочу сказати, що наукові пікніки, власне, це інший проєкт, так? Який передував створення Центру науки. Власне, після наукових пікніків, адже після 5 наукових пікніків, сформувалася команда, потужна команда науковців зі всіх університетів міста Тернополя, які стали членами або наглядової ради, або керівними органами в громадській організації Центру науки, які, власне, займаються створенням Центру науки і мають окремий, відповідно, свій напрямок. Наукові пікніки відбудуться, звичайно, але ми дуже хочемо приурочити ці наукові пікніки до відкриття Центру науки. Відкриття Центру науки наразі затримується, так, тому що в нас були невеличкі проблеми із приміщенням. Зараз ми чекаємо зборів виконкому, який передасть кошти на громадську організацію. Також ми зіштовхнулися з таким питанням, що установки, які мають бути у центрі науки, є дороговартісними, і ми перекинули також 200 тисяч гривень на комунальне підприємство, так, яке буде займатися власне закупкою цих коштів, тому що найвищий рівень, який ми можемо закупити обладнання, це 6 тисяч гривень. В тому є найбільша проблема, тому що інші проектори, пісочниці, які ми хочемо робити інтерактивні, вони значно більше вартують. Зрозуміло, ми зараз повернемося до вашого питання. Кажуть мені, що телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Так, будь ласка, запитуйте. В мене таке питання. На рахунок проєктів переможців минулорічних спостерігається по декотрих з них така негативна динаміка стосовно стану їхньої реалізації. Тому цікавить, якою буде їхня доля в разі, якщо вони не будуть реалізовані до кінця року, і чи, в принципі, ви плануєте змінювати якось чи удосконалювати механізм їхньої реалізації в подальшому? В тому числі якось активніше залучати авторів проєктів до цього.
дивіться, може... якщо не буде реалізований проект, так. кошти повернуться до бюджету, він просто не буде реалізований. Зрозуміло. Тобто це така ситуація, як там фонд регіонального розвитку, там чи ще щось так. Ми видаєте на рік, якщо не встигають освоїти, ну, реалізувати, повертаються. Чому виникла така проблема? Ще раз звернуся до історії, тому що були погано пораховані бюджети і не було визначено чітко, де буде реалізований той чи інший проект. Це такі, така ситуація є, і ми тут вже просто ситуацію не змінимо. І ще є ряд того, що кошти пішли на громадські організації. Як ви бачите, громадська організація не має права купляти через себе, пропускати кошти на капітальні видатки. Тобто, цей власне, рік, цей ви вже рік. В процесі так. зрозуміли, що ми є багато проблем, з якими так. на початку... Ми зараз ще намагаємося зрозуміти, так? Тому що ми готуємо людей до того, щоб знову подавати. Можливо, ви також знову захочете щось подавати, якщо часом, бо так, не дай Боже, щось не вдалося. Що потрібно зробити, як подавати? Як порахувати, щоб ці проблеми, які виникли, адже перший рік такий, як перший млинець, що дозволяє визначити певні проблеми. Ну, давайте так про це, що бачу я, як реалізовувалися, так, і бачу, що ви не освоїли, що, власне, також є кілька великих проєктів, мільйонних, які також ще нічого не потратили. Я запитаю, пані Тетяно, вас, як можете проаналізувати, власне, де були найбільші проблеми, на що, де, можливо, ваші виконавчі органи не допрацювали, де ті люди, які подавали проекти, не допрацювали. На що звернути особливу увагу, щоб потім не виникло таких прикрих ситуацій, коли щось ми часом не встигнемо. Я дуже сподіваюся, що до грудня, так, до грудня треба освоїти ці кошти. Так, до кінця грудня. Що автори проектів зможуть реалізувати їх, тому що, ну, поки що багато є по нулях, що не встигли, не змогли ще нічого реалізувати. Ну, чим особливо пишаєтеся і що навпаки? Ну, з 19 проектів, ми вибрали тоді, в переможці вийшли 8 великих і 11 малих проєктів. Uh-huh. На сьогоднішній момент ми маємо реалізовано повністю реалізованих 4 проєкти. Це, uh-huh. відповідно, проєкт «Чужих дітей не буває», де придбали обладнання для дітей-інвалідів. Ми маємо пряме включення через кілька хвилин. Але давайте послухаємо ще телефонний дзвінок. Доброго вечора. Вибачте. Доброго вечора. Так, будь ласка, запитуйте. Щойно почув цікаву відповідь про те, що кошти з громадського бюджету будуть повернені в разі нереалізації в громадський бюджет назад. Скажіть таку штуку. Дивіться, гроші вже ви виділили на даний проект, який виграв. Чи є доречним повертати цей проект, ну, тобто не реалізовувати його, але само собою громада за нього проголосувала. Тому що в мене є інформація про те, що бажано зараз міській раді, там чи в принципі всьому колективу, якось виходити на той рівень, що все ж таки допрацювати механізм реалізації проєктів, які фактично зараз є в підвішеному стані. Це я говорю про проєкти мільйонники, які передують 2017 рік реалізації. Чи ви готові зараз сказати, ну, в прямому ефірі, що створюється механізм для того, щоб ці, наприклад, проекти були реалізовані в подальшому у 2018 році? Я чому питаю, тому що я також один з авторів проекту. Мене це дуже цікавить. Я бажаю вам зараз гарної відповіді. Дякую. Дивіться, на що я хочу звернути увагу. Бюджетний рік, закінчується бюджетний рік, і гроші ми не можемо залишати. Вони повертаються до бюджету і можуть бути спрямовані на будь-що. Або взагалі просто, ну, не використані. Це бюджетний рік, закінчується. Не можуть вони залишатися на використання в 2018 році. Я розумію, що є проекти цікаві. Є проекти, але є проект, є такий в нас соціально-мультиспортивний зал. Там був недобре порахований бюджет. Коли ми почали рахувати, прораховувати копійка до копійки, він явно не вписався в мільйон. Там є 4 мільйона. Це цікавий проект. Якщо буде зроблена проектно-кошторисна документація, вона пройде ідеальну експертизу, можливо, ми будемо його реалізовувати на наступний рік, але вже не в рамках громадського бюджету, а вже в рамках просто бюджету. Угу. Тобто тут соціальний мультиспортивний зал, я бачу, що також кошти не використані. Розуміємо, що десь є помилка, погано порахували, є можливість, що до нього повернуться, так? Є, але вже не в рамках громадського бюджету. Зрозуміло. Ну, це те, що десь, можливо, не на ваш захист, але якщо ми часто говоримо про фонд регіонального розвитку, і де також ми всі боремося з тим, що прийняли якісь зміни, тому що також гроші виділяють мільйони, так?
виділяють на розвиток інфраструктури міст і сіл, і коли люди не встигають освоїти, їх забирають, і виходить, що ми взимку кладемо асфальт, тому що треба швиденько освоїти. Така дурня виходить, але з іншого боку, ми, скажімо, ліпше зробимо хоч якось, ніж повернемо назад. Тому тут проблема, так, напевно, це така ж проблема і у вас, що є завершення бюджетного року. Ну, прикро, але я дуже сподіваюся, що ви зробите все можливе, щоб допомогти цим авторам проєкту. Ідея непогана. Всі ідеї непогані. І тим більше за їх підтримали тернополяни. Тобто, ми не відкидаємо. Можливо, вони будуть реалізовані у 2018 році. Можливо, достаєте питання, що давайте... Не в рамках громадського. А можна порадити автору соціального мультиспортивного залу подати ще раз? Але 4 мільйони. Ви розумієте, а великі проекти до мільйона. Там тільки до мільйона. Ви розумієте, в чому? Мільйони. Так. Цей проект, якщо ми прорахували проектну кошторисну, виходить на 4 мільйони, щоб зробити все ідеально, так воно має бути. Зрозуміло. Тоді запитаю Христинку, чи ви встигнете, чи ви вже розумієте, що також гроші заберуть, і що треба швиденько зробити, щоб хоча б так реалізувати те, що, можливо, не те, що планували, але хоча б якось використати гроші. Так, ми дуже надіємося на установки від наших колег із Польщі, які нам допоможуть докомплектувати центр науки. Ми дуже надіємося на золоті руки наших науковців, які готові зробити тут експонати. Також ми дуже надіємося на золоті руки наших колег із Харкова, які готові нам робити по собі вартості ці експонати, тобто не для продажу, а по собі вартості для того, щоб ми могли встигнути і відкрити, тому що в них є таких два центри науки вже у Харкові, і вони готові допомогти вже і на Західній Україні створити такі центри. Власне, цей мільйон ви будете тратити зараз на обладнання якесь, яке можна купити за оці так гроші, так щось дрібне, але більша кількість. Ну, звичайно, тобто, так, але ми плануємо ще й на ремонт, так, гроші, облаштування приміщення, так. Також ми надіємося також на наших меценатів, підприємців, які можуть допомогти нам облаштувати це приміщення, тому що ми там не обійдемося тим ремонтом, які закладені кошти. Тобто ми дуже надіємося, що ми встигнемо. Ну, ми також віримо, але скажіть тепер нам ще, що отримують тернополяни, так? Яка соціальна складова і, ну, для усіх, так? Наразі нам виділено приміщення 620 квадратних метрів, де будуть розміщені лабораторії з хімії і фізики. Вони будуть до кінця не окомплектовані, але на наступний рік ми їх докомплектуємо за рахунок фондів. Зараз ми почали вже писати ці проекти. Також центр науки, це класично буде центр науки, де будуть стояти установки, так, де будуть стояти експонати, які будуть демонструвати ті чи інші явища, де будуть демонструвати магнітне поле, де будуть демонструвати чорну діру. Приміщення. Це буде в центрі виділене, там, де Гранд Базар, на площі Героїв і в Євромайдану. Тобто це 4. Безкоштовно. Можуть студенти, учні прийти і подивитися, що там напрацювали так. Науковці. Тобто це, як, скажімо, пізнавальна така так просвітницька мета. Це буде популяризація науки. Наша мета – це популяризація науки. Також ми хочемо відкрити невеличкі хаби, невеличкі лабораторії по бізнесу, по інноваційних технологіях. Тобто є багато людей, які приходять і відповідно ми створюємо групи, які зацікавлені там, хто хоче бізнесом займатися, розвитком для молоді, хто хоче займатися інноваційними технологіями, тому що ви знаєте, що в нас недавно що дівчинка з дипломної роботи створила рукавичку, так, яка розмовляє відповідно, яка вони також з нами починають працювати. Ми дуже надіємося, що нам вийде ця співпраця із науковцями. Ну, це були великі проекти. Ще один великий проект, як я говорила, в нас включення буде, власне, з того приміщення, яке має незабаром відкритися. Це соціальний проект «Чужих дітей не буває». Журналіст, моя колега, там працювала. Якщо у нас є можливість зараз з нею говорити, спілкуватися, то я прошу допомогти нам в цьому. Доброго вечора, студія. Наразі ми перебуваємо у Центрі розвитку дітей з аутизмом, а також маємо можливість поспілкуватися з керівником центру Світланою Гуцуляк. Мої вітання. Вітаю. Отже, пані Світлано, розкажіть, будь ласка, як реалізовується проект «Чужих дітей не буває»? Ідея була вже давно в нас, в батьків таких дітей з аутизмом, тому що наша організація існує вже 4 роки, понад 4 роки, і за цей час до нас звернулося дуже багато людей з міста, з області, навіть з інших областей, чиї діти мають розлади спектру, так само затримка мовного розвитку, ЗПР і з різними іншими розладами. І виникла така думка, що в нашому місті потрібен такий центр, де спеціалізовано будуть
займатися саме з такими дітками. Тому що в Україні зараз на державному рівні не існує спеціалізованих закладів. Якщо, наприклад, подивитися за кордоном, то в них саме по аутизму є спеціалізовані центри, де є фахівці з певними напрямами роботи, сенсорна інтеграція, EBA-терапія, психологи, логопеди, які чітко розуміють, як працювати саме з такими дітками. І тоді ми вирішили створити такий проект, який би забезпечував потреби таких дітей. Ідея виникла саме в групи батьків. Ми написали проект, ми його презентували, і люди нас підтримали. Розкажіть, будь ласка, що вам вдалося зробити упродовж року для реалізації цього проекту? На протязі року міська рада виділила нам це приміщення. Ми зараз завершуємо ремонт цього приміщення, будемо працювати зараз над облаштуванням меблі, обладнання різні, наочні матеріали для занять. І тоді будемо працювати з дітками. Також ми почали навчання фахівців вже по методу сенсорної інтеграції, ABA-терапії, проводимо різні тренінги для них. Так само ми проводимо тренінги і семінари для батьків, які виховують таких діток, і плануємо надалі це робити. Так само в планах ще в нас, ми цього ще не починали, психологічна підтримка батьків. Ми будемо вести таку роботу за ці кошти. І, відповідно, заняття з дітками – саме основне, чого ми прагнули. Скільки дітей тут готовий прийняти центр? Зараз ми розрахували кількість 30 дітей, так на початок, і тоді зорієнтуємося далі по роботі. На вашу думку, чи достатньо цього центру для нашого регіону? І звідки прийматимуть тут дітей? Я поки що не можу сказати так, чи достатньо, чи недостатньо. Це буде видно надалі по результатах роботи, по тому, як діти будуть розвиватися, скільки будуть потребувати такої терапії, як воно... Час покаже. І звідки тут прийматимуть дітей? З Тернополя, з області чи, можливо, з інших регіонів? До того часу до нас приїжджали, із Тернополя приходили діти, і з області, і так само з інших областей навіть приїжджали. Що потрібно вам ще, щоб завершити цей проект? Основне, що нам потрібно, це навчання фахівців. Нам потрібні фахівці. Це основне. Зараз є проблема в Тернополі з фахівцями, відповідними для роботи дітей з аутизмом. Це не тільки в Тернополі, це взагалі в Україні є проблема з такими фахівцями, тому що в нас в навчальних закладах поки що цими терапіями, якими вже володіють в більш розвинених країнах, нема навчання цих терапій. Там ABA, TEACH, сенсорна інтеграція, такого поки що не викладають. І як ви думаєте, коли тут центр буде готовий повністю запрацювати, буде готовий приймати дітей? Ми плануємо відкриття вже на початку жовтня, завершуємо ремонт, заходимо і починаємо практику. Отже, я дякую вам за інформацію. Нагадаю, що ми спілкувалися з керівником Центру розвитку дітей з аутизмом Світланою Гуцуляк і передаю слово студії. Ну, дякую, почули. Ми спілкувалися з Людмилою Петькалець. Вона нам передала інформацію, власне, з місця, де відбувається вже ремонт, і де є якісь вже певні дії, і кошти освоюються. Пані Тетяно, ну, наскільки ми також спілкувалися перед тим і не з одним автором проекту, кажуть про те, що це лише кошти ніби одноразові, і далі, наприклад, і там навчання також не буде зовсім безкоштовним. Так, власне, соціальний мультиспортивний зал теж ідея хороша, там також певні знижки, але також це буде платно. Можливо, кілька проєктів ще також мали за собою те, що потрібно буде за щось платити. Як ви визначали комерційність і некомерційність проєкту? Чи, можливо, так я до голови номінаційного комітету? Як ви будете тепер визначати, що комерційно, що некомерційно? Що ми пам'ятаємо того року фестиваль «Файне місто», так теж, наскільки це комерційно, наскільки некомерційно, щоб ми також не оплачували комусь бізнес-проєкт? Який основний фактор?
Наскільки я знаю, тепер таке питання як комерційності, воно виключено. Воно виключено. Громадського бюджету взагалі. Ну, тобто, як ви визначаєте? Тому що це ж все одно ми розуміємо, що це дуже гарна мета, гарна ціль, так? Але все одно... Але проект навіть чужих дітей не буває, він не буде приносити прибутку цій громадській організації. Зрозуміло. Основне, що щоб це не приносило прибутку. Це було неприбутково. Це не прибутковий проект. Оце я, власне, що хотіла почути. Це великий проект. Що з малих проектів? Що з такого, що от дзвонювач питав, чи можна світло відключити? Що з такого практичного, так, побутового житлово-комунальне господарство можна подавати, щоб, наприклад, ви сказали, от було таке-таке, реалізовано, люди почують і подадуть завтра такий же самий проект, що в себе на вулиці? У нас було 11 проєктів переможців серед малих. І, на жаль, радісно, що вони більше реалізуються, ніж великі. Бо менше грошей, так простіше. Менше грошей, простіші, і вони спрямовані на придбання того чи іншого обладнання. Угу. Тобто придбання дитячих майданчиків. Такий проєкт реалізований в дитячому садочку на масиві Канада, придбано 4 майданчика. Угу. Встановлення тренажерів в старому парку. Він також реалізований, тренажери в старому парку встановлені. Угу. Був невеличкий проєкт, фестиваль «Ї», це була підтримка молодих авторів, відповідно відбувається в травні, він також реалізований. Так, до речі, наскільки я бачу, це один з кількох, які повністю освоїли кошти. Я спілкувалася, бо один з авторів проєкту, мій колега, він казав, що так, освоїли, нормально, трошки пізніше їм кошти прийшли, але все вони оплатили, все зробили. Кажу, з малими вони спрямовані суто на придбання, і з ними краще сприяти реалізації, і за ними легше було виконавчим органам співпрацювати з авторами. Тобто, насправді, щоб ви розуміли, виконує цей проект виконавчий орган Тернопільської міської ради. Так, тобто вам треба було до кого з ким ви зараз співпрацюєте, щоб ваш проект втілили? Справа в тому, що нам прикрадають кошти на громадську організацію. Тобто ми є самі розпорядники своїх коштів. Так, один з недоліків минулого року. Так, а тепер зміни пішли. Тобто є різні, як з якого боку подивитися, звичайно, але ну але вважаємо, що один з недоліків, тому що вони не мають змоги, кажу, капітальні витрачати кошти на капітальні видатки. Зрозуміло. Скажіть, от зараз, так аналізуючи ваш досвід, на що, якби ви сьогодні подавали проекти, на що би ви звертали увагу, і коли б ви приступали до реалізації людям, які думають, хочуть і планують, і вас запитують, напевно, ваші так знайомі друзі, що ви рекомендуєте? Подавати, не подавати, вірити, що так відбудеться, ви переможете, звертати увагу на це і це, не громадська організація, а фізична особа чи щось інше, я не знаю. Отакі основні речі з власного досвіду, щоб потім встигнути все зробити і не мати проблем. Давай. Ну, напевно, якщо є ідея і є багато однодумців, які навколо цієї ідеї згруповані, так, я вважаю, що потрібно подавати. І, напевно, якби мене запевняли, що на громадську організацію були б такі ж проблеми, я би також просила, щоб це було на громадську організацію, оскільки наша громадська організація є розпорядником цих коштів. Так, що то ви тоді немає... не знали і так склалося, що тепер є... Десь такі невеличкі недоліки. Ми знали, ми свідомо йшли на те, щоб громадська організація була розпорядником коштів, насправді, так? Коли ми стикнулися з тим, що ми не можемо більше закупляти, ми, відповідно, віддали частину суми на комунальне підприємство, перевели, для того, щоб вони могли закупити для нас обладнання і передати в користування. Тобто ви радите людям що? В будь-якому випадку шукати однодумців, подавати, консультуватися, потім ми будемо говорити про навчання, які будуть відбуватися. Однодумці обов'язково повинні бути, тому що, як казали, 25, так, 25 людей. Попередньо, в нашому випадку це були всі науковці і всі професора або кандидати наук, так, які працювали із нами вже попередній раз. Ну, не лише в Тернополі реалізують бюджет участі, а й в багатьох обласних центрах, не лише обласних, а й районних Тернопільщини, обласних України. В нас на зв'язку Львівщина. Будемо спілкуватися з керівником Центру громадських ініціатив у Львові Віталієм Загальним. Якщо ви є на зв'язку і ви нас чуєте, то, будь ласка, відгукніться. Доброго вечора. Так, добрий вечір, Тернопіль. Чудово вас чую на зв'язку. Добрий вечір. Дякуємо. Скажіть, будь ласка, от бачите, в нас цього року майже 10 мільйонів. Поки що є лише один проект. Ще нам 17 днів. Ну, поки що Тернополяни
не надто активні. І якщо скажу коротко, бо напевно ви не чули, маємо деякі проблеми з реалізацією минулорічних проєктів, тому що ну десь не знали, щось не встигли. Ну тобто, не все як би хотілося, але поки що вчимося на своїх помилках. Який власне ваш досвід? Скільки часу вже у вас реалізується громадський бюджет? Яка це сума і чи активні львів'яни? Ну, тут можна порівнювати та активність львів'ян, співставляти щодо суми і щодо термінів. Львів почав впроваджувати цей проект з минулого року і достатньо активно. 265 проєктів було подано в минулому році, 233 з них були виставлені на голосування. А загалом в голосуванні прийняло участь більше як 21 тисяча львів'ян. Це достатньо добрий показник. Є в абсолютному показнику і в відносному. Цього року зараз ще триває, до 15 вересня триває період подання реєстрації своїх ініціатив, проєктів мешканцями Львова. Зараз, вчора я переглядав сайт, це було порядка близько 100 проєктів, які були вже зареєстровані, але минулорічний досвід показує, що в нас в останні 1-2 дні якраз найбільше проєктів реєструється. Ми очікуємо, що цього року львів'яни будуть не менш активними в голосуванні, тобто сподіваємося, що цифра 35 тисяч голосуючих буде подолана. Ось щодо кількості проєктів, думаю, що їх буде трошки менше, ніж минулого року, але це власне тому, що змінилися умови подання самих проєктів, збільшені суми для малих проєктів, і це напевно позначається трошечки на самій кількості проєктів. Чи можете назвати так коротко якийсь найцікавіший проект і, можливо, якийсь там з невдалих проектів на ваш погляд? Ну я не думаю, що варто говорити і називати невдалі проекти. Ну, я зверну увагу на такі характерні риси. Да? Попри те, що було запропоновано проекти в 20 різних сферах, від охорони навколишнього середовища там до спорту, інфраструктури, комунального господарства, але переважна більшість проєктів зараз вони все ж таки такі, знаєте, вони носять такий характер облаштувальний, як ми називаємо. Тобто вони є такими, котрі облаштовують побут довкола, ну або в самому місті. Да, це можуть бути якісь там пішохідні доріжки, парки, сквери. Є проекти, кілька проєктів, які дбають за те, щоб відновити там невеличкі водойми, які в межах самого міста. Багато проєктів, активними дуже є школи, дитячі садочки, які теж прагнуть облаштувати територію біля себе або безпосередньо територію біля школи, чи навіть в самій школі. Ось ряд проєктів були цікаві, тому що передбачали не лише ну там прокладання шматка дороги чи ремонт фасаду. Вони передбачали закупівлю певного обладнання і власне використання цього обладнання в інтересах учнів чи в інтересах городян. І це такі проекти є цікаві. І, власне, на ці проекти схиляє і зорієнтовує міська влада тих, хто подає цього року. Я вам на цьому дякую. І ще коротке запитання про механізм голосування. Як голосують у вас за проект? У нас, ну, насамперед треба відзначити, що у Львові в першу чергу голосування відбувається через онлайн-систему, через інтернет. ID ідентифікація через ID-код, і це те, що гарантує велику достовірність результатів голосування. Також передбачено і голосування через центри надання адміністративних послуг, через ЦНАПи, їх є 5 у Львові, коли людина з паспортом приходить і може проголосувати. Але вся система є інтегрована, незалежно від того, де ви голосували, в ЦНАПі чи через свій ноутбук. Ви все одно потрапляєте в одну систему. Це дуже надійно. Так? Зрозуміло, я вам дуже дякую. Нагадую, що це була Львівщина в нас на зв'язку. Ми спілкувалися власне з керівником Центру громадських ініціатив у Львові, дізнавалися, який досвід в них. Ну, кажуть, що львів'яни активніші, але знову ж таки в останні кілька днів всі проекти подаються. Я думаю, що у нас буде така ж ситуація. Я попрошу наших режисерів вийти на зв'язок також з Баражем, тому що це один з небагатьох районних центрів, де також реалізовують громадський бюджет. Запитаю щодо голосування. У нас така ж система. Ні, у нас трошки помінялося. Ну, власне, не зовсім таке було в нас десь спекуляції навколо голосування минулого року. Не будемо лукавити, де були недоліки, що ви поміняли? Ну, колись було таке в минулому році, що одна особа могла проголосувати за кожен проект один раз, але загалом у неї можливість було дати ну, 1000 голосів. Угу. На даний момент ми внесли зміни в положення. Тепер кожен мешканець може віддати один голос як за малий проект, так один голос за великий проект. Оце такі зміни. Тобто лише раз голосуємо так. За
великий. Один раз спитаємо. Ну, запитаю Христинку, як вам голосування минулого року і цього року, чи ви думаєте, що це в принципі десь допоможе якісніше? Ну, я так розумію, що там всі до ночі, пам'ятаю, сиділи, рахували, чекали, що буде, як буде, хто пройде, хто не пройде. Насправді, ще до мене я голосувала за багато проєктів, так, я голосувала і ну, за Атіко, так, я голосувала так. За спортивний зал, власне, які пройшли проєкти, я за них голосувала, і мої друзі також за них голосували, тому що Тернопіль, громадське середовище, є не таке велике, так, один одного всі знають, і це дуже було класно, тому що можна підтримати, було дуже гарні проєкти. А зараз... Напевно, ну саме ми ну це буде більш чесно, так? Ну не будемо питати так виконавців і засновників, а власне вас одне одного підтримували якось і голосували день голосування. І ну я рахую, що на цей рік, мабуть, буде чесніше. Ну, будемо чекати. Хочу запитати, чи є в нас на скайпі зі Збаража додзванювач, чи немає? Чи можете мені відказати? Кажуть мені, що є. У нас на зв'язку має бути Андрій Санчишин, заступник міського голови Збаража. Я хочу, щоб ви мені допомогли з ним поспілкуватися. Наші режисери. Доброго вечора, Андрію. Доброго вечора. Ви нас добре чуєте? Ідеально. Чудово. Скажіть нам коротко, будь ласка, тому що Збараж, власне, районний центр, так? І яка у вас можливість і бюджету виділити на такі ініціативи, і чи активні мешканці Збаража? Тому що, бачите, ми кажемо, що і в Тернополі, і в Львові не надто активність велика. Можливо, в менших містах більше або навпаки? Перш за все, хочу подякувати за те, що я маю змогу брати участь в даній програмі. І наскільки я розумію, це ми зараз говоримо про такі ініціативи, як бюджет участь. Так. Це певний змін, так? Ну, перш за все, хочу сказати, що бюджет участі ділиться на два слова, це термінологія. Це і бюджет, і участь. Якщо їх розділити, знову ж таки, на два, то пріоритетним я би вважав таки участь, а не бюджет. Звичайно, місто Збараж є невелике містечко. Воно приблизно налічує десь 15 тисяч населення, і наші громадяни всі є надзвичайно активні, вони люблять підключатися і втілювати в життя свої ідеї. Ми, як влада, йдемо їм на зустріч, і цього року ми зробили таким способом, ми в бюджет участі три об'єкти. Два з них – це ігрові майданчики для діток, і один це ми зробили через електронні петиції, але я думаю, що його можна віднести також до бюджету участі, бо люди мали змогу прийняти змогу в розподілі бюджетних коштів. Тим самим вони зібрали 150 потрібних голосів і виявили бажання відремонтувати одну із вулиць міста Збаража. От два інші проекти, це приблизно біля 100 тисяч ми виділяли на ігрові майданчики для діток. Ініціативна група, яка займалася тим, це підприємці міста Збаража і жителі даних вулиць, на яких ми монтували ці майданчики, вони приблизно співфінансували дані проекти десь приблизно на 20%, 20-22%. Тобто ми ставили основну будівельну задачу поставити їм гойдалки, гірки, самі вежі, а вже люди брали участь в монтуванні огорожі і благоустрою даних майданчиків. Цього року у вас вже стартував так набір на нові проекти? Я ж кажу, мешканці міста Збаража, вони почули, що в нас є таке як проект, як бюджет участі, вони стали більш активніше відгукуватися, і ми зараз його розгружуємо в різних напрямках. Це є не тільки там ігрові майданчики, а ми хочемо запровадити це так само для ремонту. Поточного ремонту вулиць, це освітлення вулиці. Люди зараз більш гучніше і активніше включилися і подають нам свої ідеї. От ми цього року маємо до кінця року ще кілька ідей, якщо нам дасть змогу наш бюджет. І в наступному році також є кілька запланованих проєктів, які би ми хотіли втілити через бюджет участь. А яку ви можете суму так виділити? Це 1% від вашого бюджету, як в місті Тернополі? Ні, в нас виходить, що ми виділяємо трошки більше, як 1%. Ну, це залежить від... Ми, перш за все, дивимося на активність громади, вибираємо найбільш пріоритетну ідею, тобто проєкт, і тоді дивимося, ще зважаємо на саме співфінансування від мешканців. Тобто так ми розгружуємо. Ну, чуть-чуть більше в нас виходить, як 1%. Ми вас зрозуміли.
Зрозуміли, почули, дякуємо. Бажаємо успіху і реалізації всім вашим проектам. Я так зрозуміла, що набагато простіший механізм так десь співфінансувати можна, тобто не вкластися в певну суму. Тобто в них десь інший механізм, ну тобто, чи як? Важко сказати, не так? Важко, ну, по-іншому. Не вивчали їхній процес. Інша реалізація, так. Але бачите, що люди також намагаються. Mm-hmm. Можливо, це не надто за такими правилами, як мали би грати, вони грають, але якщо називається громадський бюджет, люди подають. Можливо, це не в формі запиту, так? Треба було більше часу, щоб поспілкуватися, а люди просто кажуть і голосують. Можливо, це навпаки міська рада спочатку ініціює, а вони вже вирішують, що зробити, і таким чином працюють. Ну, бачите, але не по суть задніх, і це чудово, що таке. Я знаю, Чортків і ще кілька міст також активно долучаються. І, власне, жителі із Баража і Чорткова можуть подати якийсь проєкт до Тернополя. Ідею, що ми на початку програми визначили. Дуже також мені написали з Житомира, адже маємо багато колег, також там реалізовуються. Громадський бюджет 5 мільйонів дали минулого року, приблизно так, як і ми, так? Але цього року кажуть, що 17 проєктів подав лише один активіст. І вони не знають, що робити, тому що, ну, експерти відзначають їхні, що низька якість оформлення, подачі ідей, і суспільство, в принципі, не вміють, не готові. Ну, один автор 17 ідей, в принципі, як можна проаналізувати ситуацію, що, бачите, поки що, начебто... Все, ну, от що би ми робили в такому? В нас скільки може один автор подати? Один проект. Один автор, один проект. Так. Ну, значить, знову інші правила. Правила. Вони в Житомирі простіше. Ми трошки аналізували, там трошки простіше вони... Але ви правила встановлюєте? Ми правила встановлюємо, але ми затверджується на сесії положення, але ми консультуємося якраз з Інститутом бюджету і соціально-економічних досліджень. У нас з ними підписаний меморандум, і ми відповідно будь-які оці всі голосування, положення, процеси, реклама, ми узгоджуємо з ними. Ну, так, 10 мільйонів в нас приблизно є, якщо по 70 і 30, так як ви сказали. Тобто це може бути, власне, 7 великих проєктів у нас. Так. 7 проєктів мільйонників і, ну, безліч, це скільки, від якої суми від можете? Тисячі. Від тисячі гривень. До 300 тисяч. До 300 тисяч, це безліч малих. І багато може бути малих. Ну, сподіваємося, що так закличемо ще раз тернополян подавати свої проекти. Ми знову і знову часто про це говоримо, але, бачите, спілкуємося з людьми, і вони таки не знають чи не хочуть. Ну, здавалось би, так бачимо, що є певні проблеми, але є і позитивні речі, що можна щось реалізувати, щоб потім ми не нарікали, що ж ви таке зробили, кому це потрібно. Ну, подавайте тоді інший проект. Ще, можна ще заміточку таку зробити, тому що можливо, автори не знають, як це написати. До речі, що дуже важливо. Можливо, можливо, виникають якісь труднощі, можливо, не знають, як сформувати бюджет. Через то 15 числа і 22 вересня буде проходити навчання якраз для авторів проєктів. Вони будуть відбуватися в Українському домі «Перемога» з 12 години до 16.00. Через то, якщо якийсь громадянин має ідеї, він може підійти на навчання, отримати будь-яку консультацію. Це все безкоштовно, це безкоштовно. Йдете, слухаєте, вчитеся і подаєте проєкт. Христина, скажіть, що треба було, які спеціальні вміння, щоб подати проєкт? Напевне, дуже велике бажання. Так? Саме найперше, це коли є дуже велике бажання і є підтримка оточуючих, то це найголовніше. Ну, вміти розрахувати, тому, що... щось таке, це вам допомагало, так? Звичайно, нам допомагали і нам зараз допомагають, і можна в будь-якому випадку підійти і в міську раду, так? І попросити допомоги. В цьому проблема немає. Дивіться, в мене є класний проект, тобто що я роблю? Я приходжу на навчання 15 вересня і 22-го. Це Український дім «Перемога». Слухаю, якщо мені не вдається, я не розумію, я йду в міську раду і кажу, поможіть мені, скажіть, що мені треба зробити, в мене є класна ідея, оформіть мені чи якось, і ви посприяєте, допоможете. Посприяємо і допоможемо, прорахуємо бюджет, щоб не було таких можливостей, що ми бюджет написали великий і ми не зможемо реалізувати. З'ясуємо, в якому приміщенні плануєте, на якій землі, на якій земельній ділянці, скоригуємо. Прорахуємо і допоможемо. Ну, все-таки, я думаю, напевне, цього року, можливо, буде на наступний рік краще, тому що реалізація проєктів буде здійснюватися виконавчими органами влади. Так. А в минулому році реалізація здійснювалася авторами проєктів. Так. Але контролювати процес будуть самі ж автори цих проєктів.
Тобто цього року реалізовувати мали самі автори, так? Тобто хтось мала сама реалізовувати. А тепер реалізовувати буде виконавчий орган. Виконавчий орган. Тобто чи це управління освіти, чи охорони здоров'я, той, за що за хто відповідає. Ну, це зовсім вже інша ситуація. Тобто тут вже більша ймовірність, що буде менше проблем. Ну, напевно, так. Ну, мусимо з вами поки що прощатися, але наша програма ще триває. Я хочу, щоб ми подивилися, яка ситуація в Ужгороді. Так, із Закарпаття нам надіслали також сюжет про те, як в них відбувається голосування і, власне, вибір проєктів на громадський бюджет. Там є дуже багато труднощів, але дуже гарні ідеї. Власне, можемо проаналізувати, що проблеми є у всіх, але і хороші досягнення також є у всіх. Давайте ми подивимося цей сюжет і проаналізуємо вже з іншим гостем нашої студії. Ернест – один з 30 ужгородців, чий проект був підтриманий координаційною радою та громадськістю як вартий реалізації за громадський кошт. Юнак ще минулої осені розробив креслення нетипового спортивного майданчика. Бюджет проекту було 160 тисяч гривень і передбачалось будівництво альтернативного спортивного майданчику в Боздоші. Тобто такий майданчик не лише може займатися там кросфітом чи чимось таким, а там має бути якась альтернатива. Тобто там можна займатися і шахматами, і реабілітацією хворих, якщо когось є проблеми з опорно-руховим апаратом і тому подібне. Та за півроку в Ужгородській міській раді так і не знайшли механізму втілення проєктів у життя. Кажуть, все впирається в кошти. Треба знайти механізм виділення грошей з міського бюджету. Адже досі плідної співпраці між владою і громадськими організаціями майже не було. Відповідно, не було і фінансового механізму. Одні готові взяти кошти до себе на бюджет, а це спонукає згодом прийняття на баланс об'єкту. Друга частина – не хоче брати на баланс, тому що це треба відкривати окремий рахунок, отримувати в казначействі конкретно кошти до себе. Вони цього не хочуть. Таким учасникам цієї програми буде виділено ці об'єкти будуватися за рахунок нашого департаменту. Один з ініціаторів впровадження в Ужгороді бюджету участі чи громадського бюджету Микола Сюсько твердить, ситуація в обласному центрі дивна, бо рецепт виділення коштів на проекти, схвалені громадою, вже давно відомий. Спілкуючись з іншими містами і фактично я вивчав їхній досвід в цьому напрямку, то всіх відбувалося все дуже просто. Є проекти, які виграли, формують перелік цих проєктів, міський голова пише резолюцію на виконання, ставить відповідним підрозділам завдання, і вони все розписують, тобто треба певні проєкти в програми вписати, внести зміни в програми, вони готують ці зміни, які потрібно внести, подають на сесію, сесія голосує, і з цим проблем ніде не було. Натомість в інших містах України цей механізм працює справно. Там депутати та виконавча влада вважають своїм обов'язком першочергово втілити те, чого вимагають містяни. Нині в Ужгороді відібрані 32 проекти на загальну суму 3,5 мільйони гривень. Серед них і відновлення гідрантів Чехословацької доби, ремонти та встановлення дитячих і спортивних майданчиків, створення першого інклюзивного парку та впровадження служби відлову і стерилізації безпритульних тварин. До кінця року всі проекти мають бути втілені в життя, адже восени стартує новий етап голосування за проекти у рамках громадського бюджету. Ну, аналізувати вже цю інформацію ми будемо з іншим гостем. У нашій студії Богдан Молоняк, кандидат економічних наук, доцент кафедри фінансів Тернопільського національного економічного університету, голова громадської організації, експертно-аналітична група «Акцент». Доброго вечора. Ну, маємо не так багато часу, але ви чули нашу розмову майже всю, напевно, з іншої сторони екрану. Ну, от, власне, чи готові чи не готові українці, так і, зокрема, тернополяни до такого жесту міської влади, що от вам гроші, тому що 10 мільйонів, як на мене, це, так якщо говорити про місто, це мало грошей. Якщо про одну вулицю, це достатньо великі гроші на те, щоб ними якісно розпорядитися. Ми бачили, які були проекти, так, це і про так наука, щось там про тварин. Може би ці кошти якось можна було раціональніше витратити. Ви як науковець, як експерт в сфері бюджету, як можете проаналізувати таку, скажімо, красивий жест міської влади? Скажу з самого початку, що ця ідея є дуже добра.
готове чи не готове суспільство, то треба відзначити, що ми живемо в такому суспільстві, яке має дуже мало досвіду самоврядування, яке має дуже мало досвіду життя при демократії. Багато з нас привикли ще жити в тоталітарній країні, де хтось вирішував. От ми обрали владу, і влада повинна щось вирішувати, а якраз інструмент громадського бюджету дає змогу залучити громадян, залучити людей і показати їм, що якраз рівень їхнього життя, рівень їхнього добробуту залежить саме від них. Бачите, нам ніби показали, а так. І проекти, ну, начебто не надто активно подають. Та й зміст їхній, ну, так не завжди, чи всім корисний, можемо так сказати. От бачите, в Житомир 17 проєктів подав один автор. Ну, тобто, чи ми не вміємо, в чому тут проблема, і чи, можливо, взагалі, який європейський досвід? Ну, ідея громадського бюджету, вона так активно почала розвиватися при кінці минулого тисячоліття, при кінці 90-х років, ще в Латинській Америці, в Бразилії. У 2000-х роках вона поширилася в Європі, спочатку в Східній Європі. Зараз вона дуже активно розвивається в Польщі, Франції. То це нормальна, класна практика для європейців, для американців. Вони вміють, знають і подають, і користуються такими грішми. Це дуже добра практика для тих країн, які прагнуть розвинути демократію, які прагнуть залучити людей до управління бюджетом. Якраз громадський бюджет дає змогу людині відчути, що ж власне бюджет є загалом і що ж відбувається з цими податками, які ми сплачуємо. Бо станом на тепер, якщо в таких розмовах з людьми, відчувається, що люди абсолютно не розуміють, що відбувається з цими податками, які вони платять. Якраз... Знаєте, що? Тому що багато хто думає, що бюджетні кошти – це кошти держави. Так. А ж бюджетні кошти – немає ніяких коштів держави, насправді. Всі абсолютно. Бюджетні кошти державні чи місцевої влади – це наші з вами кошти. Так? Тобто ніби нам дають розпоряджатися нашими ж коштами. І чому, коли я господар в себе вдома, я можу ними розпорядитися, коли мені дають з загальної казни, то ми якось недобре вміємо ними розпоряджатися. Скажіть, на ваш погляд, ну, ви знали, що є громадський бюджет в Тернополі? Чи ви не хотіли щось подати? Чи ваші знайомі подають, не подають? Наскільки є активність серед ваших знайомих, тому що так поки що нема проєктів. Ну, звичайно, я знав, що є такий громадський бюджет, який розвивається в Тернополі. Тернопіль, до речі, не єдине місто. В Україні вже близько 50 міст. Так, ми спілкувалися з кількома. 50 міст, які підтримують цю ідею громадського бюджету. Тут треба сказати, що відсутнє, ну, по-перше, інформаційна кампанія громадського бюджету в Тернополі є доволі слабка. І в спілкуванні з знайомими бачу, що, ну, реально люди не обізнані з цією проблемою. І тут я би радив міській владі звернути на це увагу, якщо вони хочуть цю ідею розвивати і цей інструмент робити досить активним, то брати приклад навіть з інших міст, які навіть рекламу на тролейбусах вішують, що є в нас от громадський бюджет, для того, щоб ця ідея виконала свою функцію. Ну, те, що ви чули, напевно, що треба дуже швидко все зробити, бо гроші назад повертаються до бюджету. Як це є таке в нас бюджетне законодавство, треба повернути. Тут нічого не може. От міська рада каже, що треба гроші назад повернути, якщо ви за рік не освоїли. Тут немає на це ради. Ну, я тут, Аню, перше скажу, що не дуже люблю слово освоїти, так, бо освоєння воно такий має дещо відтінок протрачення цих грошей. Так, якось швидко щось зробити, щоб гроші використати. Скажу однозначно, що це є компетенція міської влади. Якщо є бажання пролонгувати ці проекти, це все їхні рішення. Тобто ці кошти, вони нікуди не пропадають, вони їх не відправляють ні до Києва, ні до іншої країни. Ці кошти, що не використали впродовж цього бюджетного року, вони залишаються на рахунок міської ради і в їхніх повноваженнях пролонгувати цей період, там, скажімо, ще на рік чи ще на півроку. В цьому немає жодних проблем. Якщо є бажання депутатів це зробити, внести відповідні корективи положення про громадський бюджет і підтримати цю ідею виконавчими органами міської влади. Ще нам, будь ласка, скажіть, от здавалось би, що можна зробити, щоб от сьогодні на вулиці зустрічали людей і кажуть, ну давайте цих 10 мільйонів дайте на теплокомуненерго, так, нехай заплатять борги, і щоб ми мали гарячу воду. От скажімо, якщо зрозуміти, що не надто добре все просувається, ми не бачимо ще багато результатів щодо виконання, розуміємо, це лише рік, так, немає багато часу, щоб якось по-іншому ці кошти використати, так, щоб, ну, в принципі, якщо
якщо ми не вміємо, давайте відверто говорити, ними користуватися, значить ми заберемо. Та зробимо щось інше, тому що якщо немає проєктів або проєкти подають громадські організації, одні і ті ж люди, то чи не вартувало би якось чи зменшити кількість податків, чи як ви з вами перед цим говорили, чи власне дати також на теплокомуненерго? Вибачте, що я знову проводу. Ну я що скажу, загальний обсяг міського бюджету цього року більший 2 мільярдів гривень. Обсяг громадського бюджету всього нас 10 мільйонів гривень. Тобто по-іншому використовується 1 мільярд 990 мільйонів гривень. Ми про це знаємо, ми цим задоволені. Угу. Ну, навряд чи. Тобто, а якраз через фокусування уваги на громадський бюджет ми можемо і більш глибше розуміти проблеми, які є в тих іншій частині бюджету, яка розподіляється по-іншому, як ви сказали. Якраз через громадський бюджет, перше, можна добре залучати людей до проблем бюджетного процесу загалом, щоб розуміли загальну проблему, яка є в місті, проблему з використанням коштів міського. Але чи ви ж аналізували, напевно, і бачите, що зазвичай великі громадські організації, які вже мають розкручений проект, і вони вміють, мають там чи бухгалтерів своїх, так вміють написати проект, подати, оформити. Ну а міськрада що? Ну тобто ви подали, ну то добре, то ми вибираємо з тих, що подали. Звичайно. А я сижу так, і мені треба світло, чи дзвонив додзвонювач, чи ще щось, але я навіть не знаю, до кого піти, як зробити. Добре, що є навчання, будуть навчання, можливо, хтось прийде. Але ну тобто справа в тому, що власне. Якраз громадські організації, які вміють, знають і просто собі шукають спосіб ще дофінансувати щось. Ну, якщо так загалом, то в цьому не бачу чогось поганого, так? Коли додатково до традиційних, класичних розпорядників бюджетних коштів, там управління освіти, управління охорони здоров'я і так далі, долучаються ще й громадські організації. Але я ще що хочу сказати, якщо є ідея розвивати, популяризувати цей інструмент громадський бюджет в місті, то є багато способів це реалізувати, долучаючи тих же студентів, так, Тернопільського національного економічного університету, де спільно навіть з кафедрою фінансів можна проводити заходи, які би популяризували цю тему, де не просто от тренери з Києва приїдуть на один день, на 2 години проведуть захід, вони поїдуть, а де можна було би це робити більш системно, більш постійно з тими людьми, які мають знайомих в місті Тернополі, з тих людей, які мають друзів в місті Тернополі. І, тобто є багато інструментів. Якщо є бажання, то можна це розвивати, можна це підтримувати і потрібно це підтримувати. Ну, наразі, так як діє в Тернополі, вибачайте, що це ефективно, вам подобається, як працює громадський бюджет, і ті проекти, які хоча б здатні бути реалізованими, будуть приносити користь. Як позитивне явище? Однозначно, інститут громадського бюджету – це і позитивне явище. Знаєте, колись Вінстон Черчилль сказав добрі слова, мудрі слова про демократію, так що це є дуже поганий інструмент, але кращого нічого не придумано. Тобто кращого для залучення громадськості до управління бюджету, ну, наразі інструменту немає, де люди відчувають себе повноправними господарями. Не просто, де людей запрошують послухати якусь інформацію, де просто людям розказують якусь звіт. Чи перед фактом поставили, так, а тут що ми потратили. Розказують, от є ресурс, і ми вас, наскільки так, там, довіряємо вам, що вам долучаємо вибрати, що ж ви з цим ресурсом хочете зробити. І, до речі, щоб популяризувати тему, хочу ще показати, от ми підготували нещодавно посібник такий, аналізуємо бюджет, де в доступній формі хотіли показати людям, що бюджет це не є якийсь чорний ящик, чи якась надзвичайно складна матерія, що це є звичайний інструмент реалізувати ті спільні речі, які з людей роблять місто, громаду і з сукупності людей роблять ціле суспільство і цілу країну. Бачите, основне, щоб ми розуміли, що це все не так складно, і основна, так, власне, наша мета, звісно, що найкраща реклама – це успішно реалізовані проекти, яких ми поки що бачимо, що не всі, але багато є. Ми сподіваємося, що після нашої програми ви подумаєте, що варто написати якийсь хороший проект, який буде вигідний вам, вашим сусідам, чи це облаштування майданчику, так, чи освітлення навіть вашої вулиці, чи те, чого у вас зараз немає, але може бути реалізоване. Тобто чудова ініціатива, щоб потім ми, власне, не жалілися і не показували пальцем на тих, ну що ж ви, куди ви кошти потратили? Давайте потратимо їх так, як ми хочемо. Будемо подавати свої проекти і щось таке отримати.
отримуємо позитивне, те, що для нас, за наші кошти, лише для нас, те, що ми для себе вирішили. Ну, дякую, це була програма «На часі», дякую, що були активними, дякую, що довіряєте і дивитеся нас. Зустрінемося в п'ятницю о 19:30 на каналі ТТБ. До побачення.